Друга товариська гра між молодіжними збірними України і Туреччини. Диспозиція гранично проста. Збірна України проти третьої команди попереднього жіночого молодіжного Євробаскету. Але все ж таки після вчорашньої поразки українки не знітилися і з великим бажанням розпочали цей поєдинок і гідно боролися із своїми грізними суперницями протягом всієї першої половини. Лише наприкінці її збірна Туреччини спромоглася вийти на 2 очки вперед. Щойно бачили, як Маріам Бороніла заробила свої очки іще у першій половині, а це вже пішли фрагменти другої. Пристрасті тут накалилися до межі, оскільки жодній з команд не вдавалося відірватися більше ніж на 5-6 очок протягом всього поєдинку. Ну, після ось обміну 3-очкових китків від Айшер Чора і Катерини Демченко, команди йшли практично рівно до самого завершення, до фінальних секунд цього поєдинку. І ось воно вирішальне перехоплення, яке зробила Ольга Краєвська і вивела збірну України вперед на останніх секундах цієї зустрічі. Останній шанс для порятунку у збірної Туреччини був, коли м'ячем заволоділа Гізем Сезер. На ній порушили правила, час на матч збіг, але турецька баскетболістка не влучила 2 штрафних і втратила можливість зрівняти рахунок у матчі.